Привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я вам розповім останні новини з Польщі. Ну що ж, поїхали до новин! Розпочну, друзі. Я ці новини із не дуже приємної ситуації, яка трапилася з українцями через українського посередника, який привіз людей до Польщі. Далі дивимось у відео. В тим дому в Халкові, недалеко Ченстохови, 18 українців мало відбути карантинне. Ми ніц не маємо. Оцуся застарла, з тим приїхали. Привіз їх тутай посередник, який цудзоземцям організує працю в Польщі. Вчесні прибували разом з вілома іншими українцями кільканаście кілометрів далі, в місцевості Вонсож Гурни, як мовлять, під одним дахом з зараженою особою. І зараз то ми всі додатні. І карантинні, і не карантинні. Українці мовлять, що не достали офіційного підтвердження, що са хожі, зостали без їдзення і опіки. Доокола ніхто о тим не відео. Шкода людей, то є таке бездушне. Подозрюваю, що ну так зостали зоставлені. Всі jesteśmy przerażeni tą sytuacją. Zamiast mnie tutaj dzisiaj to powinien stać pośrednik, który przywiózł te osoby do pracy i który powinien się w zasadzie nimi zająć. Pośrednik nie odbiera od nas telefonu. Gminie tłumaczył, że zajął się Ukraińcami. To jest wszystko na 18 osób. Po moim telefonie pan dowiózł ponoć 5 bochenków chleba, makaron, trochę kaszy, herbatę, z tego co mi mówiła oczywiście jedna z tych pań, i sodę oczyszczoną, żeby sobie gardło pukało. Jak ви бачите з відео, що цей посередник не дуже добрий і у нього немає ні душі, ні серця. Тому оминайте таких посередників. Якщо у перший день щось іде не так, узгоднюйте, упитайтеся у людей, які вже там є, наприклад, якщо є така можливість. Або ж заздалегідь. За допомогою інтернету і пошукових систем обов'язково перевіряйте мобільні номери телефонів цих роботодавців та питайтеся обов'язково, як називається фірма, і також за допомогою цієї інформації шукайте усі відгуки, які тільки можливо знайти. І якщо ви, наприклад, нічого не знайдете, це також може бути підозріло. Тому ви у нього випитуйте різні теми. Також ваші знайомі нехай або ж родичі йому також телефонують з інших номерів і так само перепитують різні запитання, щоб зрозуміти, чи він говорить правду, чи він обманює. Наступною новиною, друзі, буде те, що Світове міністерство здоров'я виступає проти введення карантинних обмежень і закликає всіх країн стосуватися до цього. Що з цього випливає? Одного разу вони ввели таке, що маски потрібні, їх потрібно носити. Потім вони вже спиралися на те, що вони не потрібні, адже вони не допомагають і не рятують від коронавірусу. І потім знову це все повернулося. Я гадаю, що у них просто гроші там в бюджеті їх закінчуються в запасах, тому вони вирішили собі повернути всі ці гроші за допомогою того, що кожна економіка кожної країни буде розвиватися у зв'язку з тим, що карантинні обмеження будуть зняті. Але, друзі, я гадаю, що кожна країна буде вирішувати сама по собі, так як і Польща. І щодо Польщі, друзі. В четвер, 20 серпня, Міністерство здоров'я зібрало всю інформацію про нові зараження на території Польщі і 21 серпня опублікували офіційну інформацію і виявилося, що нових заражених аж 903. Тобто, якщо ви слідкуєте за цією інформацією, скільки в Польщі хворіє людей, в який день там, або ж слідкуєте за статистикою, то це рекордна кількість за весь час пандемії на території Польщі. З цього випливає, друзі, що на якісь послаблення очікувати поки що, я гадаю, не потрібно буде. Хоч як би, друзі, нам не було важко під час цієї пандемії, а саме про ці карантинні обмеження щодо перетину кордону, що не можуть всі в'їхати, що дехто не може поїхати нормально на роботу, треба гроші мати на карантин, або ж знайти, хто допоможе із житлом безкоштовним та харчуванням, або ж хтось хоче поїхати просто до родичів, побачити свою сім'ю або ж родину, і також не мають змоги так зробити. Зробили виключення, але виключення ці дуже мізерні. Тому будемо сподіватися, що невдовзі вже цей коронавірус пройде. Хоча дехто говорить, що він буде до весни 2021 року. Але ви, як і я, розуміємо, що ніхто не може знати правди. Тому якщо ви вважаєте, друзі, що Польща буде вводити якісь послаблення –
наприклад, щодо українців або ж самої України, ви можете висловитись в коментарях під цим відео. Також, друзі, є одна приємна новина про те, що з 2021 року буде підніматися зарплата в Польщі. Відео ви можете переглянути, де я це висвітлюю, ось тут, перейшовши за цим посиланням. Також хотів би нагадати, що якщо ви перетинали недавно кордон, або ж ваші знайомі перетинали кордон, ви можете написати, яка там була ситуація, також як ви потрапили на самоізоляцію, чи вдалося вам отримати соціальну допомогу у вигляді продуктів, як це все відбувалося і скільки вам всього привезли. Також не забувайте писати про поганих роботодавців, як вони з вами поступили. І цим один одному ми допомагаємо і ділимося тут такими от історіями, за що один одному дуже вдячні. Адже одна така історія допоможе багатьом урятуватися від неприємних ситуацій. Ну а наразі в мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд і до наступної суботи. Побачимось.